Працівниця Хмельницького міського територіального центру соціального обслуговування Яна Радзвіл принесла одноразовий на час карантину продуктовий набір 93-річному Дмитру Козубу. Чоловік не ходить, втратив ногу на виробництві, нещодавно переніс інсульт, отримує пенсію 2300 гривень. Для таких, як Дмитро Васильович, працівники міського терцентру соціального обслуговування формують харчові набори. Фасуємо муку, цукор привезли пофасований, хлібобулочні продукти, хліб і пиріжки. І овочеві бурек, морква, гривень 200. Одноразові продукти на час карантину отримують 70% підопічних терцентру. Не отримують ті, хто мешкає з забезпеченими дітьми чи мають пенсію понад 5 тисяч гривень. Директорка Ірина Ковальчук розповідає, натомість продукти безкоштовно надають хмельничанам, які не перебувають на патронажному догляді центру, але на час карантину опинилися в скруті. Алло, доброго дня. Так, це територіальний центр. Ви на даний час голодуєте, також дуже потребуєте продуктів, так? Виявляють сусідів наших клієнтів, хто живе поруч. У нас працює гаряча лінія, два телефони, які люди нам цілий день телефонують. Ми їх розпитуємо. Поки що така перевірка йде при особистій бесіді. Якщо людина дійсно вже голодує або не залишилось нічого, це в першу чергу є нашим об'єктом нашої уваги. Для самотніх малозабезпечених щодня формують 1-1.5 продуктових наборів. Та кількість таких людей зростає, каже соціальна працівниця Яна Радзвіл. На даний час дуже багато людей у зв'язку з карантином телефонують, потребують безкоштовно продуктового набору. Продукти в терцентр перевозять благодійники Хмельницького і області. Ми загалом плануємо понад 7 тисяч наборів роздати. Це частина бюджетних грошей, які ми виділяємо на управління соціального захисту. І це частина допомоги благодійників, бо ще навіть до сьогодні ми фактично забезпечуємось десь на 90% за рахунок благодійників. Це наші великі підприємства, які працюють, виробники продуктів харчування. Вітамінні набори з минулого тижня роздають працівникам електротрансу та ЖКГ, які здійснюють дезінфекцію. Відсьогодні розвозять продукти медикам на блокпостах. Щодня складають до 150 наборів. Вітамінних ми видали 500, таких продуктових на минулому тижні 600, 32 набора медикам інфекційну лікарню. І сьогодні формується, ще буде слідуюча сотня, плюс по 8 кожний день на медикам, які будуть чергувати на блокпостах. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Масло. Я всього там не бачу, але... Як часто?